Всім привіт! Я сьогодні хотів би розказати про Network Reachability в iOS і з чим його їсти, і які там є підводні камені, тому що мені треба було його якби імплементнути на проєкті, та і виявилося, що є багато нюансів, які, я думаю, було би корисно знати комусь, хто хоче зробити собі щось подібне, або в принципі це теж якби корисна інформація. Так, я підготував таку невеличку презентацію і після того ще запущу тестову аплікацію, щоб показати все на практиці. Отже, ідея, для чого нам потрібна взагалі це Network Reachability, це якби досить просто, щоб ми могли в нашій аплікації, яка базується на нетворкінгу, показати якийсь банер та там чи статус юзеру, що немає коннекшена, підключення і сорі, зараз нічого зробити не вдасться. Дуже багато аплікацій мають такі штучки, наприклад, там Skype, YouTube, Uber і тому подібне. От. Алгоритм насправді досить простий, тобто ми маємо підписатися на івенти від системи стосовно Network Reachability, відповідно обробити ці сповіщення, якось їх похендлити і показати наш UI. Це може бути там чи банер, та, чи просто якесь view додаткове і тому подібне. Стосовно імплементації, на перший погляд все дуже просто, тому що Apple нам дозволяє юзати своє ST Network Reachability API, і навіть пропоную екзампл, який написаний, правда, трошки давніше, в 16-му році, на Objective-C, але він повністю робочий, і так само є багато на GitHub різних переписаних екзамплів на Swift і тому подібне. І Apple нам каже, що все класно, ви можете ним користуватися і бути взагалі щасливим. Але там є один нюанс. Виявляється, що не всі івенти стосовно reachability насправді спрацьовують, коли ми його використовуємо. Тобто буває ситуація, якщо ми використовуємо якусь одну точку доступу Wi-Fi, та після того переключаємося на іншу точку доступу, все окей, але якщо ми назад переключимося на цю першу, тобто iOS вже її запам'ятало, та? І це переключення відбувається настільки швидко, що система не надсилає нам взагалі ніякого сповіщення. Тобто мережа, по суті, reachability, вона не пропадає, воно на люту свідчається. І виходить, що ми не можемо цього відстежити. І більше того, дуже часто таке буває, коли ми навіть переключаємося між Wi-Fi і стільниковими даними. І виходить, що наша reachability вже трошки починає барахлити, так? І виявляється насправді, що Apple про це знає, просто ніде не згадує, не каже, і я переписуюся з їхнім саппортом, і вони кажуть, та, є така штука, це не завжди працює, sorry, we are doing our best, але є те, що є. Але виявилося, що є інший хороший solution, як можна це хендлити, і це, власне, підписка на notification від самої системи Darwin, яка, можливо, хтось не знає, є якби такою базовою системою в основі macOS і iOS. Apple її розробила ще в кінці 90-х, здається. От. І оце, власне, система, будемо називати ядро. Ну, це не ядро, та, але можна зробити таке допущення. От. І в нього є свій notification center системний, який відправляє дуже багато івентів, власне, того, що відбувається з девайсом, що відбувається там з всякими різними штуками самого iOS. І ми можемо, виявляється, підписуватися на івенти від цього notification центру, і вони будуть нам сповіщати про все, повністю все, що відбувається з reachability. Я покажу трошки пізніше в коді, як це реалізовується. Насправді це дуже просто, але дуже неочевидно, тому що я ніде не знайшов цієї штуки. Тільки в якихось гайдах для macOS вона згадувалася, але не було якогось кінцевого solution'а, та. І більше того, я спеціально уточняв знову ж саппортом Apple, чи це є приватний API, чи публічний API, тому що так, тяжко це сказати, і вони мені пояснили, що це публічний API, його можна використовувати, і все ок. І ще, зразу, що я би хотів сказати, цей Darwin Notification Center, насправді, дуже цікавий, і на нього варто подивитися глибше, та, тому що він дозволяє робити всякі цікаві речі, наприклад, слати notification в iOS між різними аплікаціями, що ми, в принципі, досить непросто зробити якимось, скажімо, NS notification чи чимось подібним. Та, тобто там він такий трошки низькорівневий, та, але там є багато цікавого функціоналу. Вот. І це була одна наша проблема. Далі виявляється друга проблема. Можливо, хтось зміг зауважити вже на попередньому слайді. Виявляється, що iOS на Reachability насправді не каже нам, чи аплікація дійсно під connection до інтернету, і чи ми можемо
достукатися до якогось урла там, чи хоста, та? Тому що ми можемо ініціалізувати цей reachability, передати йому якийсь URL, і якби згідно з документацією все мало би працювати, і iOS має нам сказати, чи цей URL дійсно reachable, чи воно може до нього достукатися, чи ні. Але виявляється, що reachability зовсім за це не переживає і не відповідає за це. І вона думає тільки за те, чи може, якби, чи є якийсь connection в принципі, і чи воно може послати комусь якийсь, скажімо, там, request. Та? Стосовно того, чи цей request дійсно кудись дійде, чи хтось його робить, reachability не каже абсолютно нічого. І, по-перше, це важливо, тому що може бути таке, що ми законечені до інтернету, але наш сервер насправді не reachable, про що ми можемо не знати. А другий нюанс – це те, що уявимо собі, що ми підключені до Wi-Fi, в якому насправді немає інтернету. Та? Тобто це може бути роутер, який розвіє Wi-Fi, але в нього не підключений мережний кабель. І відповідно наша аплікація буде думати, що все ок, ми підключені до інтернету, та? Тому що reachability каже, що все ок. А по факту у нас немає інтернету, і відповідно це може вже призвести до якихось там збоїв, крешів і тому подібне. Solution стосовно цього насправді дуже простий, і всі рекомендують це робити. Знову ж таки, support Apple, з яким я переписувався, вони кажуть, що ви можете в будь-який момент зробити свій просто кастомний ping метод, який буде пінгати ваш сервак чи будь-який інший сервак. Вони навіть рекомендують просто пінгати завжди apple.com. І навіть більше того, я дивився в ці от, власне, якісь недра цього reachability, і вони так і роблять дійсно. Тобто в них є під капотом ці всі методи, вони деколи пінгають apple.com. Якщо apple.com відповідає, значить reachability типу є. Але якщо ви придаєте якийсь зовнішній URL, то їм все рівно насправді. Та? Через то, та, це такий простий solution, і якщо вам потрібно дійсно перевіряти, чи є в точці доступу інтернет, то можна його імплементнути. Вот. Зараз ми перейдемо до практичної частини, і я покажу аплікацію, яку я зробив на основі того. В мене є простенький view controller, там в'юшка, і лейбочка, на якій ми будемо виводити власне статус нашого network reachability. Так само, власне, використовуючи це еплівське Network Reachability API, в мене є Network Manager, і, власне, ми його спочатку зініціалізуємо. Та тут, якби, це можна займатися в документації, як, власне, його імплементнути, і ці всі контексти тут, тут Reachability Callback. І оцей степ 1, як бачимо, це те, що рекомендує Apple з самого початку, просто дефолтне reachability. Там ми створюємо callback, юшку передаємо там, і як тільки якісь івенти будуть відбуватися, ця наша Q-шка буде нотифікувати нас, що щось відбувається. І, власне, тут можемо бачити на 159-й стрічці другий степ. Це підписка на оці notification від Dive Notification Center. Насправді вона виглядає дуже просто. Та? Тобто це просто CF Notification Center. Ми додаємо Observer, передаємо йому Handler, підписку там, власне, на цей на івент, який нас цікавить, якісь опції, чи нам його моментально доставляти, чи ні. А в цьому хендлері, в який ми зараз перейдемо, ми просто також робимо Notify Listener. Listener – це, власне, цей наш якби closure, який буде нотифікувати про сповіщення, і передаємо йому або в ці статус теперішній reachability, або якщо його нема, то ми його ініціалізуємо і таким чином створюється актуальним. От. І тут так само я зробив простенький цей ping метод, та, в який ми можемо передати якийсь свій URL, якщо потрібно пінгати наш сервер. От. Єдине, що є цікавий нюанс з цим reachability центром, з Дарвіном, notification центром, перепрошую, що в нього приходить дуже багато notification. Тобто, якщо стандартний reachability нам не всі notification шле, то в нього може прийти там 6 notification, так, коли ви міняєте Wi-Fi з однієї точки на іншу. І вони насправді всі про одне і те, що вони всі нам не потрібні, тому просто є зміст, коли ми, власне, нотифікуємо там наші контролери чи когось іншого, перевіряти, чи ці нові новий статус, він називається Flex, тобто не Reachability Flex. Чи ці Reachability Flex нові, чи вони не є такі самі, як попередні, та? Тому що якщо вони такі самі, то нам нема змісту слати якийсь івент. Вот. І відповідно в View Controller я просто ініціалізую цей свій Network Manager. І в Closure, отут от бачимо, нам прилітає статус. Відповідно, я буду виводити його на View. І зараз ми пробуємо це все запустити. І подивитися на прикладі.
От, бачимо, що ми reachable via Wi-Fi зараз. І я попробую продемонструвати те, що я казав з самого початку, що коли ми швидко переключаємося між Wi-Fi-ами, які вже відомі системі, то вона не завжди відпрацьовує цей івент. Я не знаю, наскільки це вийде, тому що насправді це трошки рандомна штучка, але ми спробуємо. Отут в логах можна побачити в Xcode, власне, справа внизу я виводжу current status. Я переключаюсь на інший Wi-Fi. Бачимо, що коли ми відключилися, ми стали reachable via WAN. WAN це значить, тобто мобільна мережа, і потім Wi-Fi. Тобто в даному випадку все спрацювало коректно. Тепер переключаємось назад на мережу. SSOS. Знову ж таки, зараз все працює коректно. Окей. От. Оцей момент, власне, був, коли я переключився з цього Wi-Fi IXC, sorry, на SSVS назад. Це сталося настільки швидко, що система це зробила на люту, і ми навіть не побачили ніякого відображення в логах там. Тобто, це перше, та, що я, власне, хотів сказати. І друге, зараз. Ага, і ще важливий нюанс. Якщо ми йдемо в бекграунд цієї аплікації, то це Network Reachability API не буде насправді працювати в бекграунді, і Apple каже, що це окей, так і має бути. І якщо ви дизайните якісь свої аплікації, вам потрібно їх проєктувати так, щоб будь-які там важкі операції, чи якісь моніторинг, чогось, чи ще щось, щоб вони в бекграунді не відбувалися. Тобто ваша аплікація пішла в бекграунд, робота призупинилась. Коли ви знову відкриваєте аплікацію, ви повинні тоді в цей момент чекнути connection і, власне, показати юзеру якийсь відповідний там view чи banner. Відповідно, для того, щоб зараз, коли я зайшов в бекграунд і переключав Wi-Fi, щоб ми бачили в логах оці всі штучки, я спеціально в AppDelegate, коли ми йдемо в бекграунд, роблю application begin background task. Хто не знає, це системний такий метод, який можемо викликати, коли ми хочемо сказати iOS, що там ми знаємо, що не треба в бекграунд нічого тяжкого робити, але нам дуже треба, і дай нам ще трошки часу. І зазвичай він дає нам 180 секунд, тут, власне, бачимо в логах зверху 180. І після цього, коли ці 180 секунд прийдуть, аплікація може просто закритися, suspendence, terminatence, тобто iOS після того знімає себе відповідальність, якщо захоче, він може її просто видалити з пам'яті. Не факт, що так відбудеться, та, тому що якщо немає якихось інших там тяжких задач, то він може далі лишати її в бекграунді. Але якщо це станеться, то якби там таке може бути. От. І, власне, для того, щоб юзати оці от notification center, Darwin, ми маємо ще зробити breaching header для Swift, якщо ми займемо Swift, та якщо Objective-C до цього не потрібно, в якому ми імпортнемо, власне, цей header файл з notification keys. І, власне, про цей файл мені теж відписав чувачок з Apple, тому що я мав просто стрінгу та notification, і я не знав, чи це публічний API, чи приватний. І от, власне, він мені сказав, що є такий файл, notification keys, в якому ми можемо бачити всі публічні API. Я спробую в нього перейти, але я не можу перейти, тому що останній Xcode трошки не хоче таке робити, але я маю його відкритим збоку. Так, тобто ми бачимо, що в цьому файлику просто задефайнені якісь константи, і це є стрінги такого типу com, apple system, там, скажімо, kernel mount, та mount. І ми можемо, відповідно, на ці всякі івенти підписуватися і, що я казав, отримати дуже багато всяких цікавих нотіфікейшнів, якось реалізовувати свої аплікації, і відповідно всі ці нотіфікейшни, які є тут описані, вони публічні, їх можна використовувати в своїх проєктах без жодних проблем. От. Зараз можемо ще раз запустити аплікацію і подивитися, наскільки це все буде добре працювати. Зараз бачимо, що я підключений через Wi-Fi. Я виключаю Wi-Fi. Зразу бачимо, що я переключився на LTE, і я став reachable через WAN. Ми можемо виключити так само WAN. Я буду not reachable. І коли я знову включу, допустимо, Wi-Fi, то я буду reachable via Wi-Fi. От. Така, насправді, простенька імплементація та простенький проєкт. Він не є якийсь, скажімо, ідеальний solution. Можливо, його можна в чомусь покращити. Я думаю, що напевно, якщо ми підключаємось на ці Darwin notification, то можливо нам не потрібно ініціалізувати ще оце стандартне Network Reachability API, але
його не вдалося просто відключити, тому що нам потрібно постійно, все-таки, коли приходить notification, це він не має в собі, скажімо, статусу того, який є стан connectivity, так? І він просто нам каже, що змінилося, але ти свій перевір. Відповідно, щоб перевірити, нам все-таки потрібно мати постійно цей ST Network Reachability контекст. І тому мені не вдалося наразі просто його якби випилити і базуватися тільки на цих direct notification, що безумовно було б набагато лаконічніше і гарніше. Але навіть так працює цілком стабільно, та і якщо хтось зіткнеться з такими штуками, то я думаю, це було б корисно знати. І я виклав це на GitHub, і в кінці презентації буде посилання, і теж можна завантажити. І якщо хтось має якісь ідеї, пропозиції, зауваження, будь ласка, можна ділитися. І так, насправді це все. І ось є якісь питання. Добре, тоді я думаю, що можна вважати, що це кінець презентації. Сподіваюся, що комусь було корисно, або комусь це поможе в майбутньому, якщо хтось захоче зробити свою імплементацію такої штуки.